Будет, будет. Доброго дня всім. Сьогодні в Україні свято свободи і демократії. І це свято свободи нам подарували люди, які на Майдані знищили диктатуру, авторитарний режим і відкрили нам шлях до справжніх змін. Це ті, хто загинув за свободу, відкрили нам цей шлях. Сьогодні я проголосувала за європейську Україну. За європейську Україну, яка може змінити життя кожного українця. Я проголосувала за європейську Україну, а це означає мир, справедливість в нашій країні. І я переконана, що Україна може бути сильною, щасливою, заможною, якщо вона стане членом Європейського Союзу. Я знаю, що зараз прийшов час провести референдум щодо членства в НАТО для того, щоб повернути в Україну мир і щоб мир залишився у нас в стратегічній перспективі, щоб більше ніхто ніколи не міг зазіхнути на нашу територію. Я знаю, що Україна буде сильною, щасливою і мирною. Я думаю, що перший мій крок як президента України – це буде подача заявки на повноцінне, повноправне членство України в НАТО. А також я зроблю все можливе для того, щоб вже після першого туру, 15 червня, під час голосування в другому турі, організувати проведення референдуму щодо членства України в НАТО. Я вважаю, що перше, що мусить зробити новий президент України, це повернути країні мир, повернути мир в наші родини, прибрати терористів з наших вулиць і зробити так, щоб більше наші діти ніколи не боялися війни. І я це твердо зроблю.